вечора. Вітаю усіх телеглядачів. В ефірі програма «Радіо Майдан». У студії працює Наталія Сметанко. Звертаю увагу, вашу увагу на те, що програма виходить у запису, тож студійні телефони будуть неактивні. І одразу представлю вам гостей нашої студії. Це Олена Хіміч, начальник відділу з питань експертизи умов праці Управління Держпраці в Кіровоградській області, і Богдан Стоян, заступник директора Кіровоградського обласного центру зайнятості. Гості вам вже відомі, як і в нашій студії сьогодні, тому що ми вже записали кілька спільних передач з представниками обласного центру зайнятості, Управління Держпраці, також була в попередніх програмах з нами представник Федерації профспілок області. Розглянули питання про додержання процедур вивільнення працівників та легалізацію трудових відносин. Тож сьогодні продовжимо говорити в цьому напрямку і поговоримо про вирішення питань зайнятості громадян, які не можуть на рівних конкурувати на ринку праці за станом здоров'я, внаслідок відсутності досвіду роботи за віком тощо. Зокрема, це батьки з малими дітьми, молодь, яка вперше шукає роботу, особи передпенсійного віку, інваліди та деякі інші категорії населення. Про це сьогодні будемо говорити з Оленою Хіміч і Богданом Стояном. І перше питання, чи визначено законодавством про зайнятість населення зазначені мною категорії громадян, це батьки з малими дітьми, молодь, яка шукає роботу, як такі, що мають додаткові гарантії. І якщо можна, оскільки я розумію, це не всі категорії громадян, розширити перелік. Так, дійсно, статтею 14 закону про зайнятість населення передбачено бронювання робочих місць для певних категорій населення. Це ті люди, які його зазначили, ну я більш повно скажу тоді інформацію, це один із батьків або особа, яка їх замінює і має на утриманні дитину або дітей 2 чи 3 віком до 6 років, або ж виховує без одного з подружжя дитину віком до 14 років або дитину інваліда. Також це один із батьків, який утримує без одного з подружжя інваліда з дитинства, незалежно від віку, та або інваліда першої групи, незалежно від причини інвалідності. До цієї категорії відносяться також діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, також особи, яким виповнилось 15 років, і вони можуть прийматися на роботу за згодою одного з батьків. До цієї категорії відносяться особи, звільнені з місць позбавлення волі або після примусового лікування, молодь, яка закінчила школу, професійно-технічний, вищий навчальний заклад, звільнилась після строкової військової служби, і молодь в цьому випадку, якщо вона вперше шукає роботу. Особи передпенсійного віку також відносяться до цієї категорії, це за 10 років до досягнення пенсійного віку, як чоловіки та жінки. Також інваліди, і в минулому році ця категорія доповнена ще учасниками бойових дій. Це повний перелік, це 14 статті, яка передбачає. В центрах зайнятості скільки зареєстровано от громадян таких категорій пільгових? Ну, взагалі у нас послугами центрів зайнятості області протягом 9 місяців цього року скористалось більше 30 тисяч громадян. З них квотні категорії, ті, які я тут зазначив, вже це майже 14 тисяч. Фактично це більше 38%, це кожне третє, навіть більше. Якщо вести мову більш детально по категоріям, то батьки з дітьми – це більше 3 тисяч, молодь – більше 200 осіб, передпенсійний вік – дуже велика категорія – це 8 тисяч громадян. І учасники АТО – це більше 2 тисяч. Які конкретні заходи передбачені для того, аби якнайшвидше працевлаштувати ці категорії громадян? Є декілька заходів, які прописані в законі. Перше – це бронювання робочих місць для цієї категорії населення. Друге – це можливість надання роботодавцям компенсації єдиного внеску, якщо вони приймають на роботу цих громадян. І третя категорія, можна сказати, що це ваучери, які видаються для підвищення конкурентоспроможності. Провожності населення. Варто, я так думаю, більш детально поговорити про бронювання робочих місць. Ну так, аби говорити ці три блока. Бронювання робочих місць на підприємствах, воно було передбачено ще з 90-х років, тільки був введений в дію закон України про зайнятість населення. До 1 січня 2013 року робочі місця бронювались також у 5%. І кожен рік була суттєва відмінність від того, що зараз приймалося розпорядження в районі голови райдержадміністрації або ж виконавчих комітетів сільських, селищних, міських рад. Тобто кожен раз бронювалася адресна певна кількість населення з цієї категорії.
З 1 січня 2013 року у нас працює новий закон про зайнятість населення, який визначає, що 5% робочих місць бронюються, але роботодавці вже самостійно визначають цю категорію, скільки вони громадян працює. Якщо звести мову, скажімо так, до чистої арифметики, то, наприклад, на підприємстві працює 100 осіб. Значить, 5% осіб має бути всіх категорій. Якщо за рік склалось менше, ніж 5% осіб, підприємство повинно наступного року прислаштувати таких громадян. І таким чином притримуються ці 5% квоти. Підприємства мають звітувати до центрів зайнятості про бронювання робочих місць і про прислаштування громадян до 1 лютого наступного року за звіт. Тобто вже скоро почнеться звітна кампанія, починаючи з 1 січня, може такі звіти подавати. Тому звертаю увагу роботодавців, що необхідно подавати таку інформацію. Робочі місця бронюються у юридичних осіб, у фізичних осіб підприємців не бронюються, і чисельність працівників на підприємстві має бути не менше, ніж 20 осіб. Це в такому випадку на цьому підприємстві бронюються робочі місця. Ми з вами говорили про кількість зареєстрованих, цифра велика, але зареєстровані – це не значить влаштовані на робочі місця. Наскільки вдало вирішується питання знаходження робочого місця саме для цих категорій громадян? Ну, так, дійсно, зрозуміло, що ми не можемо, такого ще ні разу не було, щоб ми прослуштували 100% громадян, які зареєстровані в центрах зайнятості. То якщо вести мову взагалі про безробітних, то за 9 місяців прослуштовано майже 13 тисяч осіб, 35%, тобто кожне третє. В принципі, це статистика, яка у нас щорічно повторюється. Кожне третє зареєстрований безробітний прослуштовується. Якщо вести мову про квотну категорію, то більше 4 тисяч цих громадян прослуштовано. Це знову ж таки кожне третє з цього числа. По більш вузьким категоріям, якщо вести мову про батьків, то 21% працевлаштовано, у молоді 22%, усі передпенсійного віку 32%, учасників АТО 24%. Тобто, в принципі, питання вирішується, і не можна сказати, що ці категорії не беруть на роботу. Буває, що роботодавці відмовляють таким категоріям при влаштуванні на роботу. Наскільки я розумію, це не зовсім правильно і не зовсім законно. Чи взагалі незаконно? Ну, роботодавець може прийняти будь-яке рішення відносно особи, яка претендує на роботу, але за певними рішеннями буде внестись певна відповідальність. Тобто, якщо, наприклад, людині відмовили працевлаштування, вона квотної категорії, і за рік роботодавець не виконав квоту, то він може потім понести відповідальність, штрафна санкція за кожну таку відмову у двократному розмірі мінімальної заробітної плати. Тобто доволі суттєва санкція, яка передбачена. Тому краще роботодавцям не порушувати, своєчасно подати звітність і працевлаштувати громадян квотної категорії. Я вважаю, що варто ще раз нагадати ці квотні категорії і повторити, ви там казали, що хтось з роботодавців може не брати ці категорії осіб на роботу. Я думаю, що варто повторити, аби, так би мовити, квоти не поширюються на підприємців, на фізичних осіб підприємців. Юридичні особи повинні прослуштовувати. Батьки з дітьми, молодь, після відбування покарання, особи передпенсійного віку, учасники АТО і інваліди. Це, скажімо так, щоб більш коротко. Чи мають якісь преференції у сфері трудового законодавства громадяни вказаних пільгових категорій, І якщо так, то, мабуть, варто розпочати розмову з осіб, які мають на утриманні дітей. Давайте далі я розповім. На сьогодні наше трудове законодавство не дає права роботодавцю відмовити громадянам, які мають на утриманні дітей, у працевлаштування у зв'язку з цією причиною. Тобто, якщо прийшла жінка, яка має на утриманні дитину віком до 3 років, або ж одинока мати. Ну, як правило, це стосується жінок, чому я почала про жінок. Тому що, ну, як правило, цими пільгами користуються жінки. Дуже рідко зустрічається, коли одинокий батько, але це також на нього розповсюджується. Тобто, якщо роботодавець не має права відмовити на підставі того, що у жінки є дитина, або що вона одинока мати, не має права відмовити у працевлаштуванні. Якщо ж уже жінка працює така на підприємстві або у фізичної особи підприємця, ну, по-перше, закон забороняє звільнення таких категорій жінок або ж батьків з різних підстав.
якщо це не стосується ліквідації підприємства. Таке можливо у зв'язку з ліквідацією підприємства, але ж обов'язково з працевлаштуванням. Яким чином виконує роботодавець цю норму, порядок цей не прописаний. Але ж з досвіду хочу сказати, що багато яких роботодавців, у яких ліквідовується підприємство, вони звертаються до інших роботодавців для того, щоб такі категорії громадян були обов'язково працевлаштовані. Ну, це таке саме таке глобальне, що може бути. Але ж якщо такі категорії працюють на підприємстві, ну, по-перше, жінка в нас, яка сидить в декретній відпустці, вона має право в будь-який момент перервати цю декретну відпустку і вийти на роботу. На сьогодні цим правом користується дуже багато жінок. Таке життя, що вдома, дуже довго вдома не посидиш. За ті кошти, які держава виплачує. Також роботодавець зобов'язаний надавати додаткові відпустки таким категоріям громадян. Ну, якщо це просто жінка і має дитину віком до 3 років, це не стосується її. Якщо ж вона має двох дітей віком до 15 років, то вона має право на додаткову відпустку тривалістю 10 календарних днів. Також до цієї категорії відносяться одинокі мами, мами, які батьки мами або ж батько. Також ті, які мають дитину-інваліда або усиновили дитину. І якщо людина має дві підстави для надання такої додаткової відпустки, то тривалість цієї відпустки не може перевищувати 17 календарних днів. Тобто не плюсується 10 плюс 10, надається 17. Ну, наприклад, якщо жінка має двох дітей, одна з яких інвалід, вона має право на додаткову відпустку тривалістю 17 календарних днів. Ну, це так коротко. Якщо ми відвести про відмови, то, скоріше за все, роботодавець не зазначає саме таку причину. Так, да, я теж хотіла сказати, що ми не зустрічали, мабуть, в досвіді, що роботодавець не хоче приймати жінку на роботу, бо в неї є дитина. І письмово це фіксує. Да. Це ж треба десь зафіксувати. Людина просто може звернутися до роботодавця з пропозицією надати йому інформацію саме про це письмово, так же? Це може звернутися, дійсно, якщо буде встановлений такий факт, роботодавець буде нести відповідальність, про яку говорив Богдан Сергійович. Тобто, я так розумію, що жінки дарма переживають, що якщо є дитина, то чомусь вважається, що на роботу таких не дуже беруть, тому що лікарняні і ви знаєте, тому після подібне, того, тому як подібне. У нас розпочалося АТО, і хлопців наших мобілізують, і по декілька років за ними потрібно зберігати середній заробіток, більшість роботодавців, мабуть, тепер вважають, що краще нехай буде жінка з дитиною, ніж молодий працівник, молодий чоловік, якого можуть забрати на строкову службу або ж мобілізувати. Тобто трішки змінилися підходи. Ну, трошки змінилися, да, хоча і та категорія в нас є пільговими, але ж ви розумієте, що кожен роботодавець іде до того, щоб забезпечувати виробничий процес. Ну так, в першу чергу треба враховувати, що беруть на роботу працівника, да, який має виконувати певну роботу. Якщо він її виконує належним чином, то яка різниця, він особа пенсійного віку ще молодші. Чи має він пільги, чи не має. Да. А які додаткові гарантії мають, наприклад, діти-сироти? Знову ж таки, Кодекс законів про працю говорить нам взагалі про неповнолітніх працівників, до яких відносяться і діти-сироти. І там досить суттєво такі більш жорсткі вимоги до роботодавця, коли він приймає на роботу таку категорію працівників. Ну, по-перше, якщо дитина влаштовується на роботу, і це перше робоче місце, то роботодавець не може його звільнити протягом 2 років. А якщо це молодий спеціаліст, який закінчив певний навчальний заклад, і було заявлено раніше підприємством про необхідність такого спеціаліста, то він не може, тоді роботодавець не може звільнити такого працівника протягом 3 років. Але ж знову таки, тут ніхто не позбавляє права працівника звільнитися за власним бажанням. Тобто закон забороняє самому роботодавцю приймати таке рішення.
Ви маєте на увазі, що змушують писати заяви? Ну, я таких випадків не зустрічала, але ж, ну, можливо. Все, можливо все. У нас, так. Да. Можливо, просто таку заяву беруть при прийомі на роботу. Ну, знову ж таки, незалежно від того, яка категорія працівників. Да. Таке зустрічається. Да, що люди вимагають подання заяви без дати, зрозуміло, що, але з підписом про те, що я прошу звільнити мене. Ну, це може і стосуватися будь-кого. Також неповнолітні, коли неповнолітніх громадян приймають на роботу, обов'язково це потрібно зробити тільки після проходження медичного огляду. Тобто роботодавець повинен чітко розуміти, що дана дитина може за станом здоров'я виконувати ту чи іншу роботу. Жодним чином не можна застосовувати працю дітей в шкідливих умовах, нічний час, надорочний час, у вихідні дні. Це при прийомі на роботу. Далі ведеться спеціальний облік таких працівників на підприємстві. Це так звучить, спеціальний да. облік, насправді. Ну, це... Але ж, да, це, мабуть, більше для контролюючих органів, щоб їм було легше знайти таких працівників при перевірці. Заводиться журнал? Да, заводиться журнал, ведеться облік. А чому? Тому що в подальшому там також виникають певні права у такої категорії працівників. Ну, по-перше, скорочений режим роботи. Тобто не повний робочий день. Якщо у нас робочий тиждень для всіх працівників складається 40 годин, то для дітей віком до 16 років 24, 16 до 18 – 36 годин. А з якого віку взагалі можна взяти дитину на роботу? Ну, взагалі, якби передбачається 16-річного віку, але за згодою батьків або органу, який їх заміняє, з 15-річного віку. Якщо дитина навчається у школі або, можливо, вже в профтехучилищі, вона поряд з навчанням може і працювати. На канікулах. На канікулах. Це обов'язково має бути праця за спеціальністю чи? Не обов'язково, але там ще наполовину скорочується робочий тиждень. І... Тому що вона навчається? Так, тому що вона поєднує і навчання, і роботу. Ну, тільки в цьому випадку заробітна плата пропорційна, так? Да, тут пропорційна, я ще не дійшла до заробітної плати. Для таких категорій пропорційно нараховується заробітна плата відпрацьованому часу або виконаній роботі. Під час канікул. Але година коштує стільки ж, скільки і всім іншим працівникам? Так. А для тої категорії дітей, які прийшли на роботу і працюють 24 або 36 годин, для них оплата праці здійснюється так, як нібито вони відпрацювали повний робочий тиждень. Якби у цьому теж дуже, дуже суттєва пільга. Далі такі громадяни також мають право на щорічну відпустку, яка триває 31 календарний день, а не 24, як для всіх працівників. Але це тільки до 18-річного віку. Потім такий працівник вже є звичайним працівником непільгової категорії. Хоча медичні огляди він повинен проходити до 21-річного віку. Ну і також таких працівників заборонено звільняти, так як і про жінок я вже казала, заборонено звільняти з ініціативи роботодавця. Ну, але якщо є такі випадки, коли без цього неможливо обійтися, знову ж таки, скорочення штатів, або ж, наприклад, якщо виявляється невідповідність займаній посаді внаслідок стану здоров'я, і продовжити не може ця дитина працювати, і звільнити її нібито не можна, то в таких випадках дозволяється звільнення, але ж з обов'язковим працевлаштуванням. А якщо, я не знаю, чи є такі випадки, чи ні, що людина просто зловживає, так би мовити, своїм положенням, що в цьому випадку? Ну, це вже зовсім такі, ну, звичайно, мабуть, якщо нерадимі. Дитина, якщо такий працівник є неповнолітній, але він за дитину, прогулює. Взагалі за пільгову категорію. Ну, якщо ми говоримо про жінок одиноких, або жінок, які мають дитину віком до 3 років, то це взагалі неможливо звільнити ні за якими підставами, тільки у разі ліквідації підприємства. Інші категорії громадян пільгових можна звільнити. Ну, якщо людина там прогулює, наприклад, або не виконує свої посадові обов'язки, тут вона вже на загальних підставах звільняється за погодженням з профспілкою.
звичайно, з дотриманням процедури, поясненнями і таке подібне. Ну, якщо можна ще доповнити відносно молоді, діти-сироти, то у нас за останні декілька років таких звернень не було. Тому ці питання вирішуються або навчальними закладами професійно-технічними, де вони навчаються, або вищими. І на ринок праці вільний, скажімо так, зареєстрований, такі громадяни не виходять. Треба звернути цю увагу. Більше того, роботодавці, я вам хочу сказати, уникають взагалі працевлаштовувати до себе неповнолітніх громадян. Ну, десь уникають, а десь і беруть. Це вже. Беруть, але ж, ну, якби... Ну, в принципі, там не дуже складно. От, ну, не будемо сперечатися з цього приводу. Що трудове законодавство передбачає для того, аби молодих працівників якнайшвидше працевлаштувати? Ну, тільки те, що держава, як уже ми говорили, держава гарантує перше робоче місце для працівників, які закінчили навчальні заклади. А тим більше для тих, хто навчався за державною формою навчання і щодо яких було підприємствами заявлена необхідність у таких спеціалістах. То це... Ну, бронюється робоче місце, перше. Так, так. Це бронювання передбачено і законом про зайнятість, і ця норма ж існує в кодексі законів про працю. То це обов'язково і 100% надається перше робоче місце? Чи може обходити? Межа квоти, так. Да. Межа квоти, так. Да. Колись існував закон, який гарантував перше робоче місце, була спеціальна дотація. Але цей закон попрацював дуже недовго, і він був потім відмінений. Угу. Тому зараз це загальна норма щодо бронювання робочих місць. І взагалі роботодавці зацікавлені в прийомі на роботу працівників. У нас є великі підприємства, які так склалося, що не можуть набрати людей на роботу. І зараз проводяться заходи, шукаються нові навчальні заклади, де можна підготувати всіх майбутніх працівників. Тому наші великі підприємства вже стикнулися з такою проблемою, що у нас відсутня кваліфікована робоча сила, яка може виконувати належним чином поставлені завдання. Тому тут треба звертати молоді, що якщо молодь хоче працювати, то робота є. І у нас, до речі, зараз проводяться заходи, інформаційна кампанія, появиться в наших містах бігборди, їх буде 4 такого спрямування «Живи та працюй в Україні». Патріотичного. Працівників, ну так, да, патріотичного, так. Да. Тому в наших містах появляться такі бігборди, вони спрямовані на те, щоб громадяни звернули увагу, що є служба зайнятості, в якій можна отримати інформацію, а роботодавці також звертались для добору собі працівників. І один із цих бордів буде спрямований на легальну працю, на легальну зайнятість, те, що ми вели мову в минулій передачі, тому що дійсно така проблема існує і вона доволі серйозна. От і громадянам треба звертати увагу, і роботодавцям прислухатись до тих штрафних санкцій, в тому числі, які були озвучені в минулій передачі. Які пільги в сфері праці мають демобілізовані атовці, атошники? Ну, для них також передбачено бронювання місць. А давайте не забувати про те, що для таких працівників, які були мобілізовані або призвані на строкову військову службу, на сьогодні діє норма 119 статті Кодексу законів про працю стосовно збереження робочого місця і середнього заробітку протягом всього періоду мобілізації, протягом строку строкової служби. Також така категорія громадян має переважне право на залишення на роботі у разі, коли на підприємстві проводиться скорочення. Також ще в них є і додаткова відпустка, але це не для всіх. Не просто якщо людина була мобілізована, вона має право вже на додаткову відпустку. Цю додаткову відпустку надають тільки учасникам бойових дій, яка триває 14 календарних днів. Тут вона є оплачуваною, так. Да. Далеко ж не всі, хто був мобілізований, да, приймали вони участь в бойових діях. Ну, зрозуміло, так. Особи передпенсійного віку, які у них гарантії? Це також переважне право на залишення на роботі у разі скорочення. І слід зазначити, що багато роботодавців наших бажають інколи звільнити працівників у зв'язку з тим, що вони, наприклад, є пенсіонерами. То такої норми в законодавстві не міститься. Людину не можна звільнити тільки тому, що вона вже на пенсії. Ну, це стосується, звичайно, всіх категорій громадян, крім тих, які перебувають, наприклад, на державній службі. Там є певні вимоги до граничного віку перебування на цій службі.
то тут може бути підставою досягнення пенсійного віку. А от якщо просто людина працює на будь-якому підприємстві приватному, це не може бути причиною для її звільнення. Це було дуже давно колись. Це було давно, і в якому 94-му році десь тоді скасували цю норму, що досягнення пенсійного віку було автоматичною причиною для звільнення. Тобто людина вийшла на пенсію, її чому про це урочисто знають? Тому що така норма колись була. Да. Законом про пенсійну реформу значно підвищено вимоги до тривалості страхового стажу при призначенні пенсії. А чи передбачені додаткові гарантії зайнятості для громадян передпенсійного віку, аби для того, аби вони змогли цей стаж таки здобути? Так, дійсно, коли прийняли закон про так звану пенсійну реформу, дуже багато законодавчих актів внесли зміни, в тому числі в закон про зайнятість. От я коли розповідав про бронювання робочих місць, я зазначив, що це стосується підприємств, де працює більше 20 працівників. Так от саме для осіб передпенсійного віку, тобто за 10 років до досягнення пенсійного віку, введена нова квота. Це стосується підприємств, знову ж таки, юридичних осіб, не фізичні особи, підприємці, на яких працює не менше 8 працівників. От підприємства з чисельності працівників від 8 до 20, вони мають бронювати одне робоче місце для особи передпенсійного віку. Раніше було тільки більше 20, а зараз від 8 до 20. Тому це треба враховувати роботодавцям і звертати на це увагу. Тобто значно розширилася кількість підприємств, на які будуть бронюватися робочі місця. І хочеш не хочеш, маєш працевлаштовувати. Навіть якщо це молодіжне кафе, ну, і тут треба працевлаштовувати. Зрозуміло, що, можливо, це буде інша трошки робота, ніж взагалі на цьому підприємстві, але така норма існує. Неофіціант, так? Ну, якщо він витримає таке навантаження, то чому б і ні? Ну, залежить вже від особистих якостей і можливостей людини. Ваучер, який можуть отримати особи старшого віку, що це таке? Да, я от коли казав, що існують певні пільги для громадян, то зазначено також про ваучер. Яка ситуація? Що таке взагалі ваучер? Ваучер – це гарантоване право на оплату навчання. Декілька категорій населення, в тому числі особи віком старше 45 років, мають право на ваучер. Чому саме для цієї категорії передбачено право на ваучер? Тому що, ну, як правило, до цього віку вже пройшло років 20, коли людина здобула свою освіту. Треба або підвищити кваліфікацію, або здобути нові знання. І тому в законі про зайнятість передбачена така норма, що людина, якщо вона має 45 років, страховий стаж не менше, ніж 15 років, вона не зареєстрована як безробітна, це суттєва вимога. Це стосується і тих людей, які працюють на підприємствах, а також тих людей, які просто не зареєстровані як безробітні, але шукають роботу. Вона може звернутися, знайти собі навчальний заклад і звернутися потім до центру зайнятості і надати документи, які підтверджують, що вона буде навчатися в цьому навчальному закладі. Витрати на навчання складають певну суму. Майже 10 прожиткових іде відшкодування за рахунок нашого фонду. Тобто людина, маючи вік певний, користується цим ваучером, здобуває нову освіту і за рахунок нашого фонду покриваються ці витрати. Також слід зазначити, що в деяких випадках на підприємствах є вимога щодо підвищення кваліфікації працівників, наприклад, там раз в 3 роки чи раз в 5 років. То також ці громадяни, які працюють, вони можуть скористатися цією можливістю і або роботодавець зекономить кошти, які він витрачає на підвищення кваліфікації, або ж сам працівник зекономить певну суму коштів, підвищить свою кваліфікацію і зможе в подальшому працювати. Тому саме для цього передбачені ваучери. Ну, відносно цифр, в минулому році це було 44 особи, які отримали ці ваучери, в цьому вже 37. В принципі, люди використовують таку можливість. Якщо в 2013 році їх доволі мало ще було, коли тільки була запроваджена норма, то в подальшому все більше і більше громадян їх користуються. Компенсація єдиного внеску при працевлаштуванні громадян. Що це таке? Це роботодавці отримують? Так, да, це третя озвучена мною пільга для громадян квотних категорій. Про що йде мова? Якщо роботодавець створює нове робоче місце, це суттєва вимога, і працевлаштовує на нього зареєстровано безробітного з числа квотних категорій, або ж ця сам норма існує і для малих підприємств, тоді цей роботодавець може звернутися до центру зайнятості і отримувати компенсацію єдиного внеску. Тобто людина працює, людина приступила до роботи, їй гарантується робота не менше, ніж на 2 роки, і протягом першого року йде відшкодування компенсації єдиного внеску за рахунок нашого фонду. Це додаткова можливість роботодавцям стимулювати їх до створення нових робочих місць.
поточному році 115, відносно 115 осіб уже надана така компенсація, квотних категорій – це 38 осіб. Раніше, можливо, хтось пам'ятає, була дотація, яка була передбачена для роботодавців, які працевлаштовували безробітних. Дотація трошки була ширша, вона датувала і заробітну плату, і єдиний внесок. Станом на сьогодні існує норма, яка дозволяє компенсувати єдиний внесок. Але це, можливо, трошки менше, ніж було, ну так передбачено законодавством, але це одна із реальних можливостей підтримки підприємництва, в тому числі малого. Реальна дієва можливість. Ще однією категорією пільг громадян є інваліди. Скільки їх, таких осіб, зареєстровано в центрі зайнятості і скільки можуть знайти собі роботу? Ну, знову ж таки, з початку року за 9 місяців це більше ніж 1100 осіб були зареєстровані як інваліди. Жінки з цієї категорії складають 470, це 42%. Молодь 280 громадян, це 25%. І також учасники АТО 56 осіб, які є інвалідами. І скільки з них було працевлаштовано на перше. За 9 місяців було працевлаштовано 274 особи, це 24%. І станом на 1 жовтня у нас було зареєстровано центр зайнятості майже 500 інвалідів, в тому числі 27 учасників АТО. Для працевлаштування інвалідів передбачено бронювання 4% робочих місць. Так, це трошки інша квота, ніж та, що я зазначив. Угу. Якщо вести мову про 14 статтю, там дійсно прописані інваліди, але для них бронюються робочі місця відповідно до закону про основи соціальної захищеності інвалідів України. 4%. 5% для тих квотних категорій, які я зазначив, і 4% для всіх. Тут уже і фізичні особи-підприємці задіяні, які застосовують наймовну працю. І тут є обов'язкова умова, якщо на підприємстві або підприємця працює не менше 8 працівників. Для них окремо бронюються робочі місця. І ще таке питання. В оголошеннях про вакансії, які розміщені, ну, будь-де їх можна знайти, як правило, зазначаються вік окремий, який бажаний, при, щоб людину взяли на цю роботу. Так, так. Або, наприклад, лише з досвідом роботи. Чи правомірні такі вимоги? Ні. Саме такі вимоги щодо віку та статі, вони неправомірні. Якщо в засобах масової інформації така є вимога, це є прямим порушенням закону України про зайнятість і про рекламу. Роботодавець не може видвигати такі вимоги. Буває, що інформація про вакансію розміщується, ну, наприклад, на дверях магазину, да? Де написано, що потрібен продавець жінки віком до 35 років. Тут два вже порушення сходу. По-перше, жінка, тому що ніде не зазначено, що продавцем має бути тільки жінка. І, по-друге, що обмеження щодо віку, знову ж таки, це порушення. В яких випадках може бути обмеження щодо віку? Якщо, наприклад, про неповнолітніх ми вивели мову, да? Неповнолітніх існує дуже великий перелік робіт, на яких не може застосовуватися їх праця. Наприклад, неповнолітній не може працювати на шиномонтажі, неповнолітній не може торгувати алкогольними напоями, стояти біля гарячих печей. Тому, якщо йде мова про прийом на таку роботу, то роботодавець може зазначити, що крім неповнолітніх, тому що це пряма вимога. Щодо віку, ну, якщо в якомусь законі прописано, що може працювати людина віком до такого-то року. Ну, на певній посаді, так? На певній посаді, так. Тоді ця вимога буде обґрунтована, а якщо ні, тоді це пряме порушення. Передбачає законодавець штрафну санкцію в розмірі 10 мінімальних заробітних плат. Тому, будь ласка, роботодавці, звертайте на це увагу, що такі вимоги є протиправними. Як правило, там закон передбачає, що це може бути і членство в профспілці, і расова належність. Ну, я такого не зустрічав, а от дійсно щодо віку та статі такі обмеження доволі часто зустрічаються. Якщо з редакціями газет ми проводили роз'яснювальну роботу, коли це було інтегровано в закон про зайнятість, то відносно таких просто, скажімо, оголошень, ну, як можна провести таку роботу. От зараз, користуючись можливістю, звертаємо увагу, що, будь ласка, не наражайтесь на суттєві штрафні санкції. Я вам дякую. У нас буквально кілька секунд. Назвіть, будь ласка, телефони, за якими громадяни можуть звернутися, аби отримати інформацію, яка їх цікавить. Ну, до управління Держпраці можна позвонити за телефонами 24 38 69, 24 38 67.
обласний центр, громадська приймальня 22-64-15. Ну і в кожному районі, в кожному місті є базовий центр зайнятості, до якого громадяни можуть звернутися. Будь ласка, звертайтеся, якщо в цьому є потреба. Я вам дякую. Нагадаю нашим телеглядачам, що гостями студії були Олена Хіміч, начальник відділу з питань експертизи умов праці управління Держпраці в Кіровоградській області, і Богдан Стоян, заступник директора Кіровоградського обласного центру зайнятості. А говорили ми про вирішення питань зайнятості громадян, які не можуть на рівних конкурувати на ринку праці з іншими громадянами. Це була програма «Радіо Майдан». У студії працювала Наталія Сметанко. На все добре.